є кілька речей, які громадяни України, на жаль, забули. Ви пам'ятаєте, завжди в ефірах лунало, там терористи застосували зброю, заборонену мінськими домовленостями. Це в основному йшлося про 120-ті міномети і так далі. Нема тепер зброї, заборонені мінськими домовленостями, бо нема мінських домовленостей, які скасовують. Тобто всі ці гради, смерчі, 120-ки, стволова артилерія буде застосована і одною, і другою стороною. Значить, я тільки за те, щоб з тамтого боку все вигибло. Але треба бути готовими до того, а не впадати в розпач, кричати, все пропало і так далі. Що із нашого боку будуть жертви. Так їх можна мінімізувати. І щоб їх мінімізувати, не треба говорити по телефону, що а мого забрали туди, в такий населений пункт там на перепідготовку, а мій зброю отримав там, а потім вони поїдуть туди. Тому що ворог слухає і ефір, ворог слухає, ну ви розумієте, хто там читає Viber, хто читає інші речі. В тих речах треба бути дуже обережним. Якщо поліція і СБУ каже, що будьте обережним, не кожна людина, яка вдягнута в піксель, вона обов'язково має бути військовим українським. Це може бути провокатор, це може бути диверсант, це може бути терорист, це може бути людина, то що Руслан сказав, багато заїхало сюди людей, і ми не знаємо їхніх планів. Хтось заїхав щирою душою чи втікав від війни, а хтось заїхав, був глибоко законспірована консерва. Тобто треба це запам'ятати, що війна, вона може бути в багатьох різних вимірах. І ці виміри ми маємо розуміти. То, що я хотів сказати. Аналізувати все, що бачимо. Дивимося заяву прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Він має останню інформацію щодо ЧАЕС. Важливо послухати. Чорнобильська зона, ДАЗВ, так звана зона відчуження, і всі об'єкти Чорнобильської АЕС взяті під контроль російськими збройними угрупованнями. Жертв та постраждалих, за даними керівництва Чорнобильської зони відчуження і також Чорнобильської АЕС на даний момент немає. Подальша інформація буде уточнюватись. Ну ось так, Олег Височанський. Я хотів сказати, що додати ремарку гарну до пана Руслана. Дайте нам ті старі боєприпаси, і ми їх правильно з толком утилізуємо. Дуже хорошим це. Вони вже вам не потрібні. Так. А дайте нам, зніміть всі перепони, бо реально боєприпаси, війна дуже багато потребує. Ми частково брали з 14-го року в них, але так воно якось так, ще щось залишилося. Вони ж ви не використовуєте, ви маєте, а нам вони зараз до потреби. Тобто віддавайте все, ми все беремо. От тільки зброю давайте, максимально, що нам до потреби, ефективно, сучасна, якісна зброя. Бачите, маємо трохи цього протитанкової, протиповітряної, все, значить, полетіло. Маємо сьогодні можливість, зачекайте, ми ще не включилися все. Ми ще не включили свої точки ОУ, ми ще піони наші не працювали ще. Тобто 203-міліметрові ще ми не почули, ще гради наші не працювали активно. Спокійно, зараз ми розберемося, побачимо, що вони, де вони і ефективно, куди вони зайшли. Побачимо, де ми можемо зупинити. Бачите, там, де в нас ешелована оборона, Луганська область, Донецька область, нічого в них не виходить. В щасті був в 15-му році, хоч би не що вони в щасті зробили. От нікуди вони не можуть просунутися. У нас були проблеми, ми це знали, проблеми, говорили про Херсонську область. Вона найскладніша, найважча була. Північ аналогічно. Болота на півночі, в нас там кордону ніколи не було. Ефективно, просто навіть, вибачайте, демаркованої зони так. З Білорусі, з Росії, там не було з Московією. І там вони зайшли, бо так є. У нас просто територія величезна. Згадайте, тисячі кілометрів. Це тисячі кілометрів з Білорусі, і це 2500 кілометрів з Московією. У нас тільки кордону сухопутного, а ще Крим, а ще Придністров'я. У нас є, що працювати, у нас є куди. Але ми в цій ситуації все одно втрималися. От маєте спосіб, який є. Тому зараз спокійненько видихнули перший день, набралися сил, перегрупувалися, дамо поза вуха.